Діти бояться темряви. Це природньо, бо за нею нічого не видно. А людині природньо боятися невідомості. Саме тому Бог створив сонце, місяць і зорі. Вони допомагають нам не загубитися в темряві Всесвіту. На кожному етапі розвитку людства світла довкола ставало більше, а природних ресурсів – менше. Тільки уявіть, для того, аби щодня 12 годин протягом року горіла одна лампа потужністю всього 100 Вт, потрібно спалити 180 кілограмів вугілля, а це 425 кілограмів вуглекислого газу, викинуті в атмосферу. Звичайний кондиціонер споживає в середньому 3 кВт на годину. Електрочайник – 2,5 кВт. Порохотяг використовує 2 кВт на годину. Така ж затратність бойлера і праски. В час, коли ворог прийшов в наш дім і нищить світло в ньому, так важливо не дати темряві пробратися у серце. Пам'ятаймо, електрика, тепло і вода в наших помешканнях дається високою ціною. Це результат жертовної праці електриків і пожежників, які лагодять зруйновані росіянами комунікації. Не марнуй їх праці. Живи гідно і відповідально.